Погроза чи хуліганство? Депутату Миколаївської міської ради від аграрної партії спалили паркан. Близько другої ночі Людмилі Будко зателефонував сусід і повідомив, що в неї горить огорожа. Жінка разом з чоловіком та донькою кинулися гасити полум'я. З вогнем впоралися самостійно, а на ранок викликали поліцію. Ну, дело в том, что утром, когда уже я начала осматривать более детально место возгорания, то я обнаружила пластиковую бутылку, которая была подгоревшая, и когда я наклонилась к ней, принюхалась, то услышала запах солярки. То есть увидела, что... То есть я знаю, что у меня тут мусора точно под забором не было. Набрала 102, приехали дежурные оперативники, потом приехала опергруппа, все это засвидетельство, я дала показания по данному факту. Людмила Будко вважає, що її паркан згорів не випадково. Таким чином хтось намагається її залякати через активну депутатську діяльність. Я проти незаконного розміщення яких-либо будівель. Тобто я, коли у нас були подобні випадки, я була ініціатором того, щоб цю незаконну торгову точку знесли. Потім другий момент, це, звісно, нашумівший момент, мільйонний пляж. Це у нас на Сіверському Донці були виділені бюджетні гроші на обустройство пляжа. Но, к сожалению, мы увидели, что миллион там, он был, конечно, перечислен, но миллиона там нет. То есть я тоже подавала заявление в прокуратуру, мне пришел ответ, что по данному факту возбуждено уголовное дело. Такої ж думки дотримується і заступник міського голови Миколаївки Богдан Біланов. За його словами, саме депутатська діяльність могла стати причиною підпалу огорожі. Ну, я уверен, что это связано с политической деятельностью депутата Будко. Я был на месте, как бы конкретной какой-либо оценки я дать на данный момент не готов. Это компетенция правоохранительных органов. Да, у нас проводились работы по благоустройству рекреационной зоны. Довольно много вопросов всплыло в процессе работы, которыми непосредственно принимала участие, в которых Людмила Будко. Окрім того, Людмила планувала брати участь у наступних виборах у Миколаївці, адже попереду місто чекає об'єднання громад. І, звісно, у мене в планах було балотуватися на ці вибори. Тобто, може бути, це ще зв'язано з тим, щоб мені намекнути, щоб я закінчила свою депутатську діяльність. Посмотримо, час покаже, як я себе буду вести. Люди попытались мене припугнути, я їх услышала. Чому загорівся паркан депутата, буде розбиратися поліція. Міська влада Миколаївки теж обіцяла не залишатися в стороні. В будь-якому випадку міський совет, можна сказати, цілком приймав участь, підтримував її запити, її запроси, її дії. Я точно так же, як являюсь депутатом міського совету в першу чергу, точно так же ми совместно допомагали вирішувати ці питання. Мы в любом случае не можем оставить депутата одного с решением этого вопроса. Лично моя позиция, мы окажем всяческую поддержку.